Ми не раз чули історії про собаки-рятівників, але в цьому випадку вірним другом став кіт, який врятував хлопчика від собаки. Маленький хлопчик катався на велосипеді, собака підкрався до нього і схопив за ногу. Але тут вискочив кіт, натиск був настільки потужний, що собака одразу почав відступати. Хлопчика довелось вести до лікарні, але після надання медичної допомоги йому ніщо не загрожує. Кіт завдяки інтернету став героєм не тільки для цієї родини в Каліфорнії, але й в багатьох країнах світу.